І так, переходимо з вами до пункту 1.7 – еквівалентні системи лінійних рівнянь. Еквівалентні системи лінійних рівнянь. Пункт 1.7 – еквівалентні системи лінійних рівнянь. Значить, ну, можна тут вважати, нехай це у вас буде система S, і нехай T – це множина розв'язків цієї системи, так? S – це позначення самої системи, і T – множина розв'язків. Так от, нехай у вас задано дві системи. S1 – система лінійних рівнянь з множиною розв'язків T1 і S2. Інша якась система лінійних рівнянь з множиною розв'язків T2. Значить, S1 – система лінійних рівнянь з множиною розв'язків T1, S2 – це система лінійних рівнянь з множиною розв'язків T2. Так от, говорять, що дві системи S1 і S2 є еквівалентними, що позначається колястою лінією, яка на комп'ютерній мові читається як? Тільна. Да, тільна. Значить, S1 еквівалентно системі S2, якщо множини розв'язків цих систем збігаються. Якщо множини розв'язків цих систем збігаються, тобто є рівними. Ну, по суті, от це синонім слова. Ми замінили з рівними множинами розв'язків, да? Вони... Так, ну, давайте ще поговоримо про рівність двох множин. Значить, це курс дискретної математики, але зі школи ви знаєте, що дві множини рівні коли? Тоді лише тоді, коли одна з них є підмноженою другою, а друга є підмноженою першою, да? Так, і тепер властивості відношення еквівалентності. Значить, знову ж таки, в курсі дискретної математики ви будете це розглядати більш детально. Це так зване відношення еквівалентності. Так, оце еквівалентні. І воно характеризується такими властивостями. Перша властивість. Система еквівалентна сама до себе. Так звана рефлексивність. Кожна система еквівалентна сама до себе. Ну, це очевидно, так? Да? Тобто вона має таку ж саму множину розв'язків, як і вона сама. Друга властивість. Симетричність. Якщо система S1 еквівалентна до S2, то звідси обов'язково впливає, що система S2 еквівалентна до системи S1. Ну, це також очевидно, да? Якщо немає рівні множини розв'язків T1 дорівнює T2, то тоді T2 дорівнює T1. Ну, симетричність, да? І врешті-решт, третя властивість – транзитивність. Якщо S1 еквівалентна до S2, а S2 еквівалентна до S3, то звідси впливає, що S1 еквівалентно до S3. Транзитивність. Якщо S1 еквівалентно до S2, S2 еквівалентно до S3, то тоді S1 еквівалентно до S3. Ну, це також очевидно. Да? T1 дорівнює T2, T2 дорівнює T3, то тоді T1 дорівнює T3. Да. Ні, одну. Так якщо S2, ну, подібно до S1, то значить S1 подібно до S2. А це вже друге питання. Вам достатньо довести один бік. Для цього ви тоді посилаєтесь на доведене раніше. Тобто якщо одна система еквівалентна другій, то друга еквівалентна першій. А ж якщо ви показали, що друга еквівалентна першій, то за доведеним раніше перша буде еквівалентна другій. Там стрілочка тільки один. Так.
Хорошо. Є питання з цього приводу? Немає. Тепер далі. Нас ще тут цікавить така штука. Елементарні перетворення над системами лінійних рівнянь. Ну і як ви вже здогадалися, таких перетворень скільки? Три. Як вони називаються? Перше, друге і третє. Перше перетворення системи в чому полягає? Поміняти місцями будь-які два рівняння в системі. Так? Друге елементарне перетворення. Домножити довільне рівняння системи на довільне число, відмінне від нуля. І третє елементарне перетворення. Додати до якого-небудь рівняння системи інше рівняння системи, помножене на число довільне. Без відмінного від нуля. Нам не треба. Відмінне від нуля. Так. Це зрозуміло, так? Ми минулий раз започаткували таку добру традицію, що все одно я вам щось залишаю конспектувати самостійно. Що це те, що ми проговорили про елементарні перетворення системи інформації, законспектуєте самостійно. Тобто це все інтуїтивно, зрозуміло і очевидно. Так, а тепер повертаємось далі. Тепер повертаємось сюди, дивіться. Ось у нас є система лінійних рівнянь. Ось спосіб її задання з допомогою розширених матриць. А тепер дивіться, значить, що ми маємо? Ми маємо перше елементарне перетворення над системою лінійних рівнянь. Ну, наприклад, поміняти місцями перші два рівняння в системі. Тоді як це відобразиться на розширеній матриці? Це буде перше елементарне перетворення, ми поміняємо місцями перші два рядки в цій матриці. Це зрозуміло? Зрозуміло. Наприклад, друге елементарне перетворення. Домножимо перший рядок на якесь лямбда відмінне від нуля. Як це відобразиться на розширенні перше рівняння? Як це рядок перше рівняння? Як це відобразиться на розширенні матриці? Перший рядок матриці помножиться на лямбда відмінне від нуля. Да? Ну і врешті-решт, якщо я захочу до другого рядка додати перший помножений на лямбда, то це саме перше рівняння, до другого рівняння додати перше рівняння помножене на лямбда, то те ж саме я маю зробити і з розширеною матрицею. Да? Тобто, дивіться, таким чином, що у вас виходить? Всі елементарні перетворення, які ми можемо виконувати на систему лінійних рівнянь, вони автоматично переносяться як елементарні перетворення над рядками для розширеної матриці. Да? Тобто, дивіться, по суті, я формально можу забути про систему і вже працювати лише з матрицями. Да? Можна запитання? Да. У нас було те, що коли ми міняли рядки, в нас з'являвся мінус. Дуже слушне питання, давайте ще раз розберемося. Визначник це числова характеристика, тобто це число. А матриця це таблиця чисел. І операція мінус перед матрицею мені ще досі не відомо. Ми такого ще не вводили. Ми вводили елементарні перетворення над рядками матриці, да? Ми вводили елементарні перетворення над стовпцями матриці, ми вводили що транспонування вводили матриці, да? Але операція мінус немає. Да? Як це? Щас, що там було, де? Іван Васильович мені професію, да? Кимсь брав, Казань брав, пока не брав. Пам'ятаєте, дивилися Іван Васильович мені професію? Це теж от із ета. Тобто, в принципі, у нас немає операції мінус перед матрицею. Це просто різні математичні об'єкти. Один математичний об'єкт – це визначник. І ця числова характеристика, вона ставиться відповідність не кожній матриці, а лише якій? Квадратній. Лише квадратній матриці. Тобто кількість рядків має дорівнювати кількість стовпчиків. І зовсім інший математичний об'єкт – це просто матриця. А матриця – це що таке? Це просто таблиця чисел. Ну от ми вводимо на неї якісь там правила операції. Да? Тобто це зовсім різні моменти. Зрозуміли усі? Знак тут нема міняти, тому що я не вмію це робити. Ми не можемо це робити. Так. Значить, з цим розібралися. Значить, кожному елементарному перетворенню на систему лінійних рівнянь відповідає
де відповідне елементарне перетворення над рядками розширеної матриці. Наше, ще роблю застереження. Знаєш, дивіться, ми з вами казали, що над матрицями можна виконувати елементарне перетворення не лише над рядками, а ще й над стовпцями. Так от, зараз ми про елементарні перетворення над стовпцями забуваємо. Чому? Тому що матриця – це спосіб записання, спосіб задання системи лінійних рівнянь. Коли ми виконуємо елементарні перетворення над рядками матриці, то у нас є аналог для елементарних перетворень над рядками, над рівняннями системи. Да? А коли ми виконуємо, наприклад, елементарні перетворення над стовпцями, що це означає? Ну, от я поміняю, наприклад, перший, другий стовпець місцями. Що це, як це має відобразитися на системі? Це означає, що я маю поміняти місцями X1 і X2. Це несе якийсь, ну скажімо так, ну зміст якийсь це може і несе, але а чи це несе необхідність? Тобто нам це потрібно? Ні. Тому коли ми говоримо про матриці у сенсі, що це от, запис систем лінійних рівнянь, то про елементарні перетворення стовпчика ми забуваємо. Зрозуміло, так? Да? Аж зараз ми розглядаємо лише елементарні перетворення над рядками. Це всі зрозуміли? Це питання з класу, чи треба ставити знак мінус перед матрицею, коли міняємо рядки місцями. Тобто це зовсім різні об'єкти. Зрозуміло? Так. І наступне. Перша теорема, яка у нас з'являється, тому що до цього були все леми, твердження, тобто якісь теореми без доведення. А ось перша справжня теорема, яка звучить таким чином. Кожне елементарне перетворення системи лінійних рівнянь переводить її в еквівалентну систему лінійних рівнянь. Кожне елементарне перетворення системи лінійних рівнянь переводить її в еквівалентну систему лінійних рівнянь. Ну, скорочено можна це записати яким чином? Якщо у вас є система S1 і під дією якогось елементарного перетворення вона переходить в систему S2, то що тоді? То тоді S1 еквівалентно до S2. Електронний конспект. Кожне елементарне перетворення систем лінійних рівнянь переводить її в еквівалентну систему лінійних рівнянь. Ви маєте зрозуміти суть. Да? Значить, якщо у вас є система лінійних рівнянь S1, ви над нею виконуєте одне елементарне перетворення і отримуєте систему S2, то тоді обов'язково система S1 і S2 є еквівалентною. Доведете. Давайте розбиратися. Значить, що ми маємо показати? Ми маємо показати, що множина T1 розв'язків системи S1 рівня множині T2. Правильно? Оце те, що ми маємо показати. Доведення цього факту, як ми вже з'ясували сьогодні трошки раніше, зводиться до чого? До того, що ми маємо показати, що включення зліва направо і включення справа наліво. Правильно? Тобто рівність двох множин, це означає, що ми маємо показати включення зліва направо і справа наліво. А тепер повертаємось до назад до леми 2. Чому була, як формулювалася лема 2? Пригадуйте. Не готуйтесь, ви не вчитель. Да. Значить, якщо існує якийсь ланцюжок елементарних перетворень, які матрицю, ну давайте так, я сформулюю в тому контексті, якому мені потрібно. Якщо існує якийсь ланцюжок елементарних перетворень над рядками матриці, які переводять матрицю А в матрицю Б, то тоді існує ланцюжок елементарних перетворень над рядками, який переводить матрицю Б в матрицю А. Так, зокрема, воно складалося з того, що ми показали, що кожне елементарне, для кожного елементарного перетворення є обернення.
Зрозуміло, да? І це знову ж таки буде, якщо це було елементарне перетворення над рядками, то обернення до нього буде також елементарним перетворенням над рядками. Так от тепер дивіться, якщо ми вже згодились на те, що систему лінійних рівнянь ми можемо записувати в матричній формі, і елементарні перетворення для системи, вони відповідають елементарним перетворенням над рядками матриці, то це що означає? По факту, лема 2 стверджує, що у нас все це виконується і для елементарних перетворень над системою. Це зрозуміло? Тобто ми можемо в повній мірі користуватися лемою 2. Всі це зрозуміло? Чудово. Так от тепер дивіться, який нам зиск від леми 2? А від леми 2 нам зиск такий, що із цих двох включень, друге включення нам доводити не треба. Чому? Тому що для кожного елементарного перетворення існує обернення. Тобто в другий бік ми фактично доведемо, воно вже буде доведено, якщо ми доведемо один бік. Так? І знову ж таки лема 1, яка так само говорить про елементарні перетворення над рядками, да, і над стовпцями, але нас цікавить над рядками, і знову ж таки в силу цієї відповідності ми можемо одразу це перенести і на елементарні перетворення над системою лінійних рівнянь. В чому полягає лема 1? Що всі елементарні перетворення можна виразити усього через 2 елементарних перетворення, які? Це множення на лямбда відміни від нуля і додавання до якогось рядка іншого рядка, да? Або до якогось рівняння іншого рівняння. Так от тепер дивіться, що мені треба довести? Мені треба довести це твердження ось для цих двох елементарних перетворень, то в один бік. Так? І так, почнемо пункт перший, друге елементарне перетворення, це множення на лямбда. Так. Ну, насправді, знову ж таки, якщо розписувати все дуже-дуже-дуже-дуже детально, то зараз займе дуже багато часу. Ми даємось ідею, даємось концепцію, розуміємо, чому це так. Значить, нехай у нас є якесь ітерівняння системи. Значить, ми пункт перший, ми показуємо, що друге елементарне перетворення переводить систему в еквівалентну до неї. Так? Значить, нехай ми беремо якесь ітерівняння системи. Я для простоти індексів, ну ладно, можемо без простоти індексів. А і 1, х1 плюс а і 2, х2 плюс і так далі, плюс а і n, xn дорівнює b, i. Так? Ось я виписав ітерівняння системи. Значить, і нехай вектор L, і нехай вектор L, який має координати L1, L2 і так далі, Ln є частковим розв'язком цієї системи S1. Що значить, що він є частковим розв'язком системи S1? Це означає, що цей розв'язок задовольняє кожне з рівнянь системи. Правильно? Зокрема, він задовольняє і оце ітерівняння системи. Це зрозуміло? Зрозуміло. Тепер ми виконуємо друге елементарне перетворення і множимо ітерівняння системи на лямбда. Тоді оце ітерівняння у нас запишеться в якому вигляді? Лямбда а і перше, х перше, плюс лямбда а і друге, х друге, плюс і так далі, плюс лямбда а і нт, х нт дорівнює лямбда б і. Правильно? А всі решта рівняння системи залишаться якими? Без змін. Так? Тепер дивіться, що у вас виходить? Якщо n є частковим розв'язком рівняння системи S1, то воно буде частковим розв'язком кожного рівняння цієї системи. Система S2 відрізняється від системи S1 лише чим? Лише цим літом рівняння. Значить, оцей частковий розв'язок буде також частковим розв'язком і усіх рівнянь, крім можливого цього. Да?
Цього ще не відомо. Може бути розв'язком, а може не бути. Так от ми стверджуємо, що вектор L є частковим розв'язком і цього рівня. Ну, я сподіваюся, що всім це очевидно. Для тих, кому це не очевидно, я розпишу. А що дивіться, що ми маємо перевірити? Ми маємо перевірити, що після підставляння чисел L1, L2, Ln в це рівняння ми отримаємо тотожню рівність. Да? От я підставляю. Я почну ось тут, а продовжу. Чи можу? Давайте ось тут почну і продовжу. Значить, лямбда А і перше на L перше плюс лямбда А і друге умножити на L друге. Значить, звертаю вашу увагу. Дивіться, коефіцієнти написав у дужках. Чому? Тому що після того, як ви виконуєте друге елементарне перетворення, тобто помножите їхній рядок на лямбда, у вас всі коефіцієнти отут помножаться на лямбда. Правильно? І оцим я позначаю, що воно, значить, плюс і так далі, плюс лямбда А і Н помножити на Ln дорівнює. Ну, тепер, я думаю, це вже для вас зовсім просто. Можна що? Лямбда винести за дужки. Правильно? У вас виходить лямбда, в дужках залишається А і перше, Л перше, плюс А і друге, Л друге, плюс і так далі, плюс А і Н, Л Н. Правильно? Але що ми отримали в дужках? Який вираз? Ми отримали це рівняння, це є рівняння з першої системи, так? Яке підставлено замість змінних ваш частковий розв'язок. І оскільки це частковий розв'язок, у нас це зафіксовано, да? То що тоді? Ми можемо що зробити? Замінити оце на число яке? На число БІ. І що ми отримали? Ваше рівняння підставили частковий розв'язок і побачили, що він дорівнює точнісінько правій частині. Тобто лямбда беїте, тотожне дорівнює лямбда беїтому ось цьому, яке стоїть ось тут. Правильно? А що це означає? Що ми довели, що кожен розв'язок системи S1 є також розв'язком системи S2. Тобто ми показали для другого елементарного перетворення це включення. Ми взяли довільний розв'язок системи S1 і показали, що він є також розв'язком системи S2 для другого елементарного перетворення. Всі це зрозуміли? Таким же самим чином показується третє елементарне перетворення в частині додавання до одного рівняння іншого. Значить, в електронному конспекті воно розписано, вам пропоную це на самостійне опрацювання. Ідея зрозуміла таким же самим чином. Все розписується через те, що воно є частковим розв'язком для системи S1. Так, є питання з цього приводу? Ні. Немає. Чудово. Тепер переходимо з вами, наша теорема 1 доведена, і ми можемо нею користуватися. Так. Тепер давайте дивитися, що ми можемо витерти. Ну, значить, це все ми засвоїли. Те, мабуть, думаю, ми можемо витерти все, якщо того будемо пригадувати, нагадувати. Значить, наступний пункт 1.8. Розв'язування систем лінійних рівнянь методом Гаусса. В українській мові Гаусс пишеться з двома S.